Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють канали ICTV та СТВ. 15 безпілотників та 8 ракет типу «Калібр» ворог випустив минулої ночі по Одещині. Сили ППО відбили усе, однак через падіння російського залізяча серед міста Одеси зазнало чималих руйнувань. Пошкоджено 7 шкіл, 4 медзаклади, гуртожиток та житлові будинки. Усього майже 300 будівель. Фактично повністю знищений супермаркет, де спалахнула пожежа. Є троє постраждалих. На щастя, минулося без загиблих. Про нічну атаку Одеси детальніше розповість Олександра Ченкова. Пан Сергій разом із дружиною Інною на початку Великої війни переїхали з рідної Донеччини в Одесу. Надії на те, що будуть у безпеці. Утім, російська ракета знайшла їх і тут. От мішком вилетіло все. Ну, живо, головне, живо, здорово. Ми переселенці. Приїхали з Слов'янська за 1100 кілометрів, а тут, оказується, живе. Да. Під час повітряного бою уламки ворожої ракети типу «Калібр» впали в звичайнісінький одеський дворик у центрі міста. Найбільше тут постраждало житло пані Тетяни. Жінка каже, вона дивом лишилася неушкодженою. От осколки, от дверь. Вони були везде. І в момент удару я отут от сиділа. Зробила один шаг в кузнус. Мені б прибило, вбило. Найбільших руйнувань зазнав супермаркет. Тут уламки ракети спричинили пожежу. В цей момент у будівлі перебували троє співробітників мережі. Двох із них госпіталізували. А щодо самої споруди, вогонь знищив фактично усе. І будівлю, і товар, і обладнання. Ольга приїхала допомагати друзям розбирати згарище. У приміщенні вони орендували площу під зоомагазин. Це був бізнес, який хлопці відкрили буквально на початку війни. І вклали все, що можна було вкласти в цей бізнес. І от сьогодні вночі його вже не стало. Воно не має товарного виду. Тільки людям продавати запахом перемоги і щоб допомагали цілим світом, бо інакше ніяк. Вночі ворог атакував Одещину тричі, тому масштаби руйнувань чималі. Постраждали 7 шкіл, 4 медзаклади, дитсадки, гуртожиток та житлові будинки. Розгорнуті штаби наші муніципальні, де людям надається допомога. Найближчим часом тиждень-два тижні ми в цей період, вже в нас є досвід, на жаль, печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету. Нічна атака окупантів була комбінованою. Калібри та дрони камікадзе. В силах оборони Півдня вважають, росіяни спеціально застосовують таку тактику терору цивільного населення. Ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою. Ресурси у ворога ще є, не треба недооцінювати ворога. Розуміємо, що і запас калібрів є. У Чорному морі досі перебувають ворожі ракетоносії, в тому числі й підводні. Тож у військовому командуванні просять мешканців південних регіонів бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Вікне СТБ. Єдині новини. Щонайменше 5 мирних жителів постраждали від початку доби внаслідок ворожих обстрілів деокупованої Херсонщини. Як повідомляє тамтешня облвійська адміністрація, окупанти не припиняють атаки ані вдень, ані вночі. Найбільше від ворожого вогню потерпає сьогодні сам Херсон. Близько другої ночі російська армія вкотре вдарила по житлових кварталах міста. Двоє чоловіків отримали тяжкі поранення, у літньої жінки травми середнього ступеня тяжкості. Усі потерпілі ушпиталені. Вже вдень загарбники накрили вогнем село Понятівка. У власній оселі поранено чоловіка, йому відірвало руку, нині він у лікарні. А по обіді під ворожим артилерійським вогнем знову опинився Херсон. Пошкоджено щонайменше 3 оселі. У 64-річної жінки лікарі діагностували контузію, їй надали медичну допомогу на місці.
І сьогодні в день у селищі Козача Лопань на Харківщині росіяни вбили чоловіка та скаліщили ще трьох людей. Це селище на кордоні з Росією. Окупанти обстріляли центр населеного пункту з танків. Поцілили тричі. Загиблий чоловік продавав м'ясо. У цей час біля магазинів було чимало люду, двоє з поранених у тяжкому стані. Також сьогодні в день росіяни обстріляли село Бугаївка під Вовчанськом. Це теж неподалік кордону. Там поранень дістали 14-річний хлопець та 62-річна жінка. Уночі було поранено також жительку Ізюма. Окупанти запустили по місту дрон. Його вдалося збити та скалками пошкодили щонайменше 10 будинків. Не припиняють гатити росіяни і по Купінському району, де нині триває обов'язкова евакуація. Там напередодні зазнали поранень двоє людей. Від 9 серпня, коли в районі оголосили евакуацію, волонтери вивезли з Куп'янщини майже 250 людей, серед яких 90 дітей. На Куп'янському та Лиманському напрямках, де останнім часом спостерігається активізація ворога, українські оборонці не дали окупантам просунутися вперед та придушили їхній наступальний потенціал. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Малєр. Вона наголосила, ситуація на цих двох напрямках залишається складною. Українські війська відбивають нескінченні ворожі атаки. Поблизу Лиману загарбники не полишають спроб штурмувати українські позиції, щоб витіснити наше військо в районі Серебрянського лісу Донецької області. Втім, такі спроби для ворога безуспішні. В районі Куп'янська окупанти шукають слабкі місця в нашій обороні та продовжують щільно мінувати територію вздовж кордону у Білгородській області. У східному угрупованні військ ЗСУ припускають, що в такий спосіб росіяни намагаються захиститися від своїх же повстанців. Ну, я думаю, що в першу чергу від російського добровольчого корпусу, напевне. Ми ж бачимо, що в них зростає, напевно, серед них самосвідомість, і вони хочуть боротися за вільну Росію. Я так думаю, напевно, що в першу чергу проти них, адже президент сказав, ми туди не йдемо, ми обороняємо тільки рідну землю. Тому я думаю, що вони проти свого повсталого народу, напевно, вони і виставляють ці. ЗСУ-ці вразили командний пункт ворога поблизу Маріуполя. Його росіяни розмістили в санаторії «Хвиля» у тимчасово окупованому селі Юр'ївка. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Перше влучання було близько 11-ї години ранку по стадіону, де росіяни облаштували ремонтну базу. Вдруге прилетіло безпосередньо по казармах. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, у Маріуполь привезли 50 важкопоранених з Юр'ївки, двоє з них вже у статусі 200-х. Також він повідомляє про заповнене відділення хірургії у Мангуші. Основна ж хвиля автобусів евакуації поїхала в Донецьк. За даними Андрющенка, йдеться про щонайменше ще сотню поранених. Президент Володимир Зеленський відвідав командні пункти одразу кількох бригад оперативно-тактичного угруповання «Соледар». Зокрема, це п'ята окрема штурмова бригада, яка виконує бойові дії і завдання у складі оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Бахмутському напрямку. Також Зеленський навідав 22-го окрему механізовану та 80-го окрему десантно-штурмову бригаду. Комбриги та комбати розповіли президентові про потреби в озброєнні, боєприпасах і техніці, зокрема у фронтових системах протиповітряної оборони та різних видах безпілотних літальних апаратів. У стабілізаційному пункті, який надає допомогу пораненим захисникам, президент висловив подяку бійцям і вручив нагороди. Маю честь сьогодні бути тут, присутнім. Дуже дякую вам, хлопці. Дякую за ваш героїзм. Дякую за те, що захищаєте життя наших людей, абсолютно всіх. Наприкінці дня Володимир Зеленський встиг також завітати до 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка та 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Захисниками обговорили оперативну ситуацію в зоні відповідальності бригад, посилення підготовки солдатів, сержантів та офіцерів та потреби в озброєній техніці. Завжди є загальна картина, є звіти по кожному напрямку, по кожній бригаді, але важливо говорити з воїнами напряму, безпосередньо про досвід війни тих, хто на позиціях. Сьогодні це були детальні, відверті розмови про наші наступальні дії, про постачання у війська, про можливості командирів, про те, якими є зараз ці можливості та якими вони мають бути. Свободу та незалежність здобуває не хтось там, на фронті. Це спільна
народна справа усіх, хто воює і працює заради перемоги. Всі на війні. Україна у війні. І хто не б'ється на передовій, той має допомагати битись. Щонайменше 4 тисячі українських військових, які отримали поранення на фронті, нині потребують складного протезування. Часто це сотні тисяч гривень лише за операцію та якісний протез. На жаль, нині держава не завжди може покрити такі великі суми, тож допомагати із тяжкими випадками беруться волонтери та благодійники. Так у столиці нещодавно відкрили центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Ці складні слова у перекладі на просту мову – високі технології, які допомагають бійцям майже повноцінно повернутися до нормального життя. Аліна Матвійчук розповість більше. Я не хірург, я тут не розумію, що тут. Ну, такі кривулячки. Ми записуємо це інтерв'ю за лічені хвилини до операції, що має вирівняти оті його, як жартує Сергій, кривулячки. Нога залишиться, просто колінний сустав буде металевий. Поставлять ендопротези, я повинен ходити, ну, як нормальна людина. Сергій на фронт пішов ще у 2015-му, фактично з будмайданчика. Я будівельник, я люблю свою професію. Під час АТО був розвідником, боронив Донеччину, та у 2016-му отримав поранення, яке довго лікуватиме і те ще дасть про себе знати у 2022-му, коли Сергій знову стане на оборону країни. Відривний перелом зі сміщенням суглоб, там, з розривами всіх зв'язок. І ви після цього пішли ще воювати? А в мене вибор був. По Києві вже БТРи російські їздили, а я живу у Київській області, в мене двоє дітей. Бої під Бучою, звільнення Київщини, а після знову Донеччина – Мар'їнський напрямок. Від постійного руху та десятків кілограмів на собі стара недолікована травма з кожним днем боліла все дужче. Та Сергій, каже, боровся. До останнього, поки вже нога не стала, 47 розмір обуви не налазив, до тих пір. А у вас який? У мене 44-й. Зрештою, і геть не зміг ходити. Додалася інфекція. Навіть була мова про ампутацію кінцівки. Провели дві операції, але і це не допомогло. Раніше було виконано оперативне втручання. Це була пластика передньохрещеної зв'язки. На жаль, оперативне втручання в минулому не дало результату. І через те, що колінний суглоб був нестабільний, в ньому почався руйнуватися хрящ. Аби зберегти ногу Сергію, треба ендопротез, який замінить йому чашку коліна на штучну. До цього я шукав дуже багато клінік, обдзвонив частних, державних, якось, ну, все. Відмовляли? Так, да, все не туди, все не так. Навіть, говорю, от, є на 5 тисяч, 5,5 тисяч доларів, тому що це якби дорогостоюча операція. В середньому вартість однієї операції десь біля 10 тисяч доларів. І за таке, на жаль, через складність рідко беруться лікарі, каже волонтер В'ячеслав. До повномасштабної війни він був бізнесменом, мав мільйонні статки та з початком широкого наступу росіян став допомагати спершу цивільним, а згодом і військовим. Разом із знайомими лікарями, побачивши, що кількість людей, які втратили кінцівки і потребують складного протезування, щоденно росте, створили власний фонд і профільний центр. І так у співпраці із клініками за місяць уже провели 9 операцій. Сергій прямує на таку 10-ту. Ми беремо складних пацієнтів, кому не змогли допомогти інші центри. Всі ці пацієнти, ну, дуже коштовні, да, скажімо так. От вчора ми оперували одного військовослужбовця, йому 60 років. Анатолій, звуть його, і він мені каже, ви мені швидше зробите протез, у нього кушловий суглоб, і я повернусь. І вартість такої операції 380 тисяч гривень. Перше складне протезування та ж по заміні колінного суглобу вже переніс Олександр Давидов. Військовослужбовець отримав тяжке мінно-вибухове поранення і втратив ногу під Мар'їнкою у лютому цього року. Нині захисник потребує ще одної складної операції для встановлення остеоінтегративного протезу. За QR-кодом ви можете допомогти Сашку зібрати на це кошти. Ми не збираємо гроші на фонд, ми робимо по кожному військовому службовцю кейс, робимо публікацію. Тим часом Сергію операцію вже провели, все минуло успішно. Якщо я вмудрився на одній нозі будинок построїти, то на двох я ще построю не один. Так. Ще ж діти вдома ждуть, ми двоє дітей, дочка маленька, 4,5 роки. Так що ніс до гори, вперед, побачимо, можливо, ще послужимо. Аліна Матвійчук, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
У Румунії в морі поблизу курортного селища Костінешті вибухнула міна. Крім того, водолази виявили ще одну міну, наразі її знешкоджують. Про це повідомляє румунське видання TVR. Перша морська міна здетонувала приблизно за 300 метрів від пляжу, де у той час перебувало багато відпочивальників. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Один чоловік поскаржився на погіршення слуху, однак від шпиталізації відмовився. Серйозних пошкоджень на березі немає. Спікер військово-морських сил Румунії Корнеліу Павел пояснив, що поява морських мін біля узбережжя Румунії пов'язана з діями Росії у Чорному морі. Спочатку повномасштабного вторгнення румунський флот знешкодив уже 5 російських дрейфуючих мін у своїх територіальних водах. Висловлювали міни і виловлювали також у водах Болгарії, Туреччини та Грузії. І більше інформації вже за 15 хвилин. Марафон триває. Побачимось.